Підприємці міста Одеса тісно співпрацюють з міською владою в питаннях благоустрою нашого міста. Модернізація об'єктів торгівлі та турбота про суспільний простір – це одночасно і покращення зовнішнього вигляду міських вулиць і створення нових робочих місць і прозорі платежі до міського бюджету. За останні 5 років, з 2015 по 2019, в Одесі реалізовано 26 комплексних схем благоустрою, завдяки чому на тротуарах, площах та інших пішохідних зонах нашого міста в цілому було укладені десятки тисяч квадратних метрів плитки, тисячі погонних метрів бордюрного каменю, встановлені кілька десятків сучасних зупинкових комплексів, сотні лавок, урн, вуличних ліхтарів та інших елементів благоустрою. Міським управлінням розвитку споживчого ринку та захисту прав споживачів було залучено сотні мільйонів гривень позабюджетних коштів, які підприємці та інвестори вклали в реалізацію проєктів благоустрою Одеси. У місті постійно проводиться ревізія і компоновка хаотично розкиданих застарілих кіосків в павільйони єдиного зразка. Завдяки цьому за останні 5 років були демонтовані сотні старих кіосків і встановлені нові павільйони – «Марсель», «Вінтаж» і «Отрада». В результаті проведеної роботи радикально скорочена кількість розміщених біля старих кіосків допоміжних елементів торгівлі – електронних терміналів, холодильників тощо. Всі вони замінюються на вбудоване обладнання в павільйонах нового зразка. Одночасно з цим, за рахунок тих же підприємців, відбувається відновлення газонів і висадка молодих дерев. Одеса – наш спільний дім. Все це – результат нашої спільної праці.